Вітаю, друзі, на каналі. Хочу розповісти про монтаж туманного полива у теплиці. Прокинув я три лінії поливу. Відстань між кожними лініями 1,25 м. Кинув основну магістральну трубу. В неї через кранік монтовані основні три труби. Ця труба 25-ка, а ця 16-ка. Сліпа трубка. Кожен полив буде відстань між форсунками буде 1 метр. Форсунки буду я використовувати на 4 виходи з антидренажним клапаном. За допомогою дирекола робимо отвори і підготовлені форсунки дуже файно і щільно заходять. Так, для мене найкраще і практичне це пряме з'єднання. А для того, щоб був кращий полив і туман діставав повністю до краю теплички, вирішив трошки впустити. І буде комбінований полив. Ось так виглядає вже повністю вмонтовані всі форсунки. Зараз під'єднаю воду і протестуємо, як він буде оприскувати. Так, запускаємо. Форсунки працюють чудово. Тиск стабільний і рівномірний. Ось так. Результат чудовий. Так, запускаємо. Форсунки працюють чудово. Тиск стабільний і рівномірний. Ось так. Результат чудовий.